Тренінги з робототехніки, виробництва БПЛА та дипломатії відвідали школярі з Мукачевичі, Надієва, Берегова, Поляни та Сваляви. Інтерактивний воркшоп відбувся на території Закарпатського навчально-наукового інституту. Понад 140 учнів випускних класів сьогодні матимуть можливість зустрітися із науковцями, викладачами, студентами Західноукраїнського національного університету. І це у нас проходить воркшоп «Прокачай свої скіли» у рамках проведення науково-практичної конференції «Інноваційні підходи до розвитку технологій та економіки». Діти з цікавістю спостерігали за презентацією комп'ютерних систем, які розроблялися спеціалістами університету, каже пані Едіта. Аби діти могли отримати не тільки теоретичні, а й практичні знання, до тренінгу долучили студентів інституту та громадські організації. Також до нашого заходу активно долучилися інші організації. Це Товариство «Техносервіс інновації», це Міжнародний благодійний фонд «Регіон Карпат Ніка», це спільнота «Slow Food Закарпаття», які також проводили цікаві заходи і спілкування із випускниками закладів загальної середньої освіти. Також старшокласники з задоволенням займалися арт-терапією, виготовляли печиво та пригощалися смаколиками від організаторів заходу. Пластиліна можемо зробити фігурки. Захід був і профорієнтаційним. Учні старших класів мали можливість дізнатися про спеціальності, які у найближчому майбутньому будуть у пріоритеті.